сідати, треба 200 раз послухати, чи то скільки хоче. Отже, в даному випадку дивіться на нашу, скажімо, запрошення. Це є і силові структури, це є прокурори, це є громадяни, це є всі начальники управлінь чи заступники. Яка сьогодні наша ефективність, товариство? Ми, депутати, зініціювали з'їзд сесії. Це, на жаль, мусить констатувати, це наша четверта, якщо не помиляюся, позачергова сесія. І ми займаємося тільки політикою. Ми аграрна область, так. Ми область, яка розвивається, ми з великим потенціалом. Але ми не говоримо про перспективу економічного розвитку, а ми застрягаємо на тих питаннях, які можемо, правильно було сказано, в кабінетах домовитися, вийти з одним розумінням, за 5 хвилин проголосувати, опублікувати в газеті «Свобода» і щоб люди розуміли, про що йдеться. Товариство, ми дискредитуємо самі себе. Фракція «Самопоміч» закликає, оскільки ми не були включені в процес переговорів, саме закликаємо до того, щоб питання були узгоджені, домовлені, ініціатори виступили. Ще від фракції по хвилині в підтримку, якщо не розуміє, що потрібні піар, і рухаємося далі. Ви дивіться, ми знову виходимо на 100 питань порядку денного. На купа незатверджених договорів, трансфертів і все решта. А ми